В Одесі поліцейські оперативно затримали чоловіка, який скоїв пограбування в крамниці на вулиці Преображенській. Зловмисник набрав на кілька тисяч гривень товару, склав собі в рюкзак, а коли його попросили розрахуватись, кинувся втікати. Працівники закладу покликали на допомогу поліцейських, і вони за лічені хвилини затримали правопорушника серед натовпу на Привозній. Привласнений ним товар, 5 флаконів парфумів, 2 гаманці, сумка, різноманітні засоби гігієни та інші речі загальною вартістю 2,5 тисячі гривень правоохоронці вилучили. Чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі слідчі повідомили йому про підозру в пограбуванні, вчиненому в умовах воєнного стану. Цей злочин передбачений частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України і карається позбавлення волі на срок від 7 до 10 років.